Жодна форма виховання не замінить дитині родинного затишку та тепла. І саме таку атмосферу можна створити лише в будинках сімейного типу. На Дніпропетровщині їх понад 150. Одна з родин, яка взяла на свої плечі виховання дітей, позбавлених батьківського піклування, родина Баранових із Олександрівки. Майя та Олександр Баранове дарують родинний затишок та тепло 9 дітям. Ще ж стільки ж уже вирушили у доросле життя. Як починалося 8 років тому створення дитячого будинку сімейного типу, згадує матуся Майя Баранова. Когда мы создавали приемную семью, нам предложили взять еще одну девочку. Ну, взяли эту девочку. А у девочки была подружка. Взяли подружку. Когда оформляли подружку, сказали, вот у нас еще мальчик есть. Ну, и так и пошло. На той час у родині Баранових уже було двоє власних дітей. І дати раду ще 18-те – завдання не з легких, але результати того варті. Когда ты видишь, что ребенок, вот пришедший к нам, подростком такой весь был, ну, не очень весь гладенький и пушистенький, превращается в красивого или юношу, или в красивую девушку, которая имеет свои приоритеты в жизни, которая закончила успешно школу, имеет какой-то уже стержень. И вот из наших детей все дети успешные. Я как был в детском доме, у меня учеба плохо проводилась. Я сюда приехал, учеба хорошо идет. У кожного из вихованців власний світ захоплень. Оленка любить музику, Юрко мріє стати біологом, Олексій обожнює готувати, а Ярослав захоплюється рибалкою. Маша – майбутній ветеринар, її сестра Ганна вчиться на виховательку дитячого садочку, а ще двійко хлопців, обидва Олександри, обрали собі робітничі професії. Наразі вся родина чекає гостей, приїзду заступника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Каміля Примакова. Відчувши тепло та по-справжньому родинну атмосферу сім'ї Баранових, чиновник був приємно вражений. 9 діток ростуть в цій сім'ї. Большая благодарность это родителям, которые сегодня в такой тяжелый момент, в экономический кризис, идут на то, чтобы увеличивать свою семью, брать деток, забирать их из интернатов. И я сторонник, и облгосадминистрация поддерживает для того, чтобы интернаты все у нас в области были закрыты. Каміль Примаков подарував дітям спортивний інвентар, волейбольні та футбольні м'ячі, спортивні сумки, а також годинники. Об'єктив, 27 канал. Серед ночі дзвонить мама, і є два варіанти. Що робити? Взяти трубку, і вона чітко зрозуміє, де ти, чи не взяти і довести її до інфаркту. Ось такі спогади, викарбовані на стіні пам'яті героям Небесної Сотні, яку сьогодні відкрили в Івано-Франківську. Основа 18-метрової стели – силуети реальних героїв Майдану. Кожен образ створювали за допомогою художньої обробки фото, які робилися у епіцентрі революційних подій. На стіні пам'яті у верхній частині викарбовано понад сотню імен загиблих. Нижче – вражаючі цитати соціальних мереж. Це є фрази, це звичайні люди, які писали на Фейсбуці, чи після в них брали інтерв'ю, їхні враження, їхні емоції. От, і це такі, як вирішили подати це як для спогаду. Як ви питали, що для мене, мабуть, найтаке глибше, це ця, що в кожного з нас є свій Рубікон, своя точка неповернення, після якої ні ти, ні світ навколо тебе вже ніколи не буде таким, як раніше. Для мене це жовта ковдрочка в футбольній мечі, якою було накрите тіло Сергія Нігояна. Створити живий меморіал, який примушує думати, таку мету перед собою поставив львівський скульптор Володимир Семків. Для цього використав метафору дзеркала. Кожен, хто підходить до стіни пам'яті, зможе побачити себе і замислитися, для чого, зокрема, в його випадку помирали на Майдані. Головна ідея, що в нас змінилося. Якби кожен раз проходячи по всі силуети, ми можемо себе запитати, що ми для цього робимо, заради чого ці люди загинули. Ну, вони ж загинули заради нашої України, заради гідності, заради того, щоб ми могли вільно з вами говорити про це все. Саме важливе є особисто для мого сина – це є пам'ять. Тому що на пам'яті будується історія,
на пам'яті робляться нові звершення, і я вам щиро дякую за те, що пам'ятаєте. Над створенням стіни пам'яті героїв Небесної Сотні львівські скульптори працювали майже 2 роки. Символічно її відкрили до 3-ї річниці Революції Гідності. Галина Гордашко, Андрій Гаргара, телеканал 402.